На зв'язку з нами Тарас Семенюк, експерт з міжнародних питань. Тарасе, раді вас бачити. Вітаю, доброго здоров'я вам. Добрий день. Отже, 14 червня, власне, буде відбуватися саміт без України і НАТО. Нам не запрошення наше, ну тут, звичайно, радше говорити про нашу країну саме, так оцінювати як? Як абсолютно закономірність з огляду на невиконання тих чи інших моментів. Сприймати це, якось був фрагмент зараз з етеру з нашим колегою, паном Дроздовим, таку образу. Як чинити, як бути? Кулеба каже, все одно будемо намагатися і далі. Ну, тут зрозуміло, це дипломат, в нього відповідна риторика. Давайте розбиратися разом, Тарасе, прошу. Розумієте, дипломат, пан Кулеба має чітко розуміти, що є певні формати цього ж саміту НАТО. І, зокрема, найшвидший, який буде зараз відбуватися в Брюсселі, не передбачає участі країн-партнерів. Тому ми можемо битися головою об стінку, просити, я не знаю, благати, але ситуація не зміниться. Треба поважати правила і статути, які НАТО фактично і країни-члени НАТО узгодили. Те, що ми постійно кожного дня кричимо, а чому Україну не запрошують, ну, даруйте, це є, ну, доволі, так знаєте, несерйозно. Це немає поваги до НАТО, і вимагати того, чого тобі не можуть дати, ну, це не є правильна, як на мене, дипломатична позиція. Mm-hmm. Я розумію пана Кулебу, можливо, він озвучує те, що десь там на Банковій говорить, але це речі, які дипломат, тим більше міністр закордонних справ, чітко розуміє. Є формати, де передбачається участь країн-членів НАТО, а є формати, де такої участі немає. І це ж ми договорилися до того, що генсек НАТО особисто пояснив, чому Україну не запросили. І ну, це так. Не через те, що не бажають кликати Україну, а через те, що є певний графік. Зараз збираються тільки представники членів країн НАТО. Все. Вони будуть обговорювати, і цей саміт буде тривати один день. Ну, знаєте, тобто, що ми від цього виграли? Очевидно, ми, можливо, показали позицію, ми показали свою, так би мовити, свою амбіцію, але амбіції треба проявляти в реформах, а не в щоденному, скажімо, там, вимаганні, щоб Україну запросили. Тобто, тут немає трагедії, так. Абсолютно. Я не бачу тут проблеми зовсім. І я і мої колеги неодноразово наголошуємо, що кажу, потрібно слідкувати, не потрібно себе робити якусь велику унікальність, а потрібно унікальним бути в реформуванні своєї країни, особливо оборонного сектору. Mm-hmm. Те, що вимагає НАТО, те, що реформування Служби безпеки України, про те, що вже роками говорять. Так? Тому в цій історії м'яч на нашому полі, а не на полі союзників НАТО. І це треба. Ми і так отримали від НАТО, в принципі, навіть останні кілька днів тому ми ж отримали розширений план щодо партнерства. Так. І я вважаю, що це є правильно. Я вважаю, що це є, в принципі, чіткі сигнали про підтримку країн НАТО, саме України. Пане Тарасе, але ось щодо цього розширеного плану щодо партнерства, ну, певною мірою його можна назвати таким оновленням тих вже завдань, ну, які були поставлені. І рік тому, і два тому, і можна далі, далі, далі. Тобто там ніяких новацій якихось так немає. Як пані Бобровська зазначила в нашому етері, так що, будь ласка, шановні, ну це до влади, так, до суспільства, до всіх нас, до України. Треба виконувати свої просто домашні завдання, які були поставлені. І тоді з конкретними виконаними кейсами приходити і казати, ми розуміємо, є відповідні статути НАТО, є відповідний календарний графік, ми це все розуміємо, приймаємо, але подивіться, ось ми вже виконали, можливо, давайте на майбутнє будемо дивитися про інші формати, да, про інший крок, інший щабель. Так, ви правильно мислите, так? І очевидно, що влада повинна так діяти, тобто виривати своє, забирати своє або вимагати свого в час, особливо, коли загроза російської агресії не спала, вона тільки посилюється. Тому, я думаю, в цій історії абсолютно є правильною позиція наголошувати на тому, що вже зроблено. Наголошувати на тому, що ще буде робитись. Тобто ми маємо самі продукувати динаміку успішності країни, успішності реформ. Сьогодні, попри, скажімо,
оголошені різні речі щодо реформ в Україні, найбільш видимою залишається, я думаю, ну, можливо, дві реформи. Так, перша, це очевидно, це є реформа національної поліції, яку можна побачити, яку можна, як то кажуть, руками потрогати. Так, і друге, це очевидно, що з кожною каденцією, коли в Україні відбуваються вибори. Вони відбуваються прозоро, вони відбуваються згідно демократичних цінностей, і співпраця в цьому випадку громадського сектору та правоохоронних органів є надзвичайно плідною, тому що всі працюють на одну мету. Очевидно, можна говорити і про ремонт доріг, але найбільше всіх в цьому розрізі по НАТО нас цікавить реформа оборонного сектору. Угу. Наскільки ми підходимо до стандартів НАТО, тому що НАТО це не є тільки альянс успішних країн, а це є високі стандарти. Чому НАТО як блок, він є доволі системний? Так, він є такий, скажімо, потужний, тому що кожна країна під певні, скажімо, оборонний сектор кожної країни заточений під єдині стандарти. Тобто, пане Тарасе, а я тут хотів би з вами трішки навіть таку невеличку дискусію вступити. Розумієте, теж скільки так доводилося спілкуватися і безпосередньо з військовими, і з людьми, які глибоко в темі НАТО, вони наголошували, що, звичайно, є ось цей військовий компонент, так, і економіко-політичний. І що стосується військового компоненту, то це не означає, що у нас там всі підрозділи Збройних сил України або окремі бригади мають, ну, даруйте, мати там спільний з НАТО калібр, спільні з НАТО там взаємосумісні гаубиці або там реактивні системи залпового вогню. А вони можуть різнитися, так? Але якщо немає, умовно кажучи, ось цього політико-економічного, так, ну, такої співпраці і тотожності, так, щодо інших країн НАТО, то тут можуть виникнути. Тобто військовий компонент можна підігнати, але якщо економіка і політика, і судочинство, судоустрій, це теж важливо, так, ну, даруйте за таке непарламентське висловлювання, кульгають, то тоді жодна там сумісність військова, вона особливо не матиме значення. Ну, очевидно, це є коли ми говоримо про реформи, ми говоримо про комплекс заходів. Ми не говоримо про реформи тільки однієї галузі, там оборонки, там я не знаю, закупівель прозорих для армії. Ми не тільки про це говоримо. Ми говоримо про всю систему реформування. Суди, очевидно, залишаються в нас ключовою ланкою реформ. Так, і це, я думаю, що ця робота не на один рік і не на одне покоління політиків. Все залежить від еліт. Тобто, якщо еліти задають певний тон, якщо вони готові до змін, якщо вони знають, куди країна йде, тоді, очевидно, реформи мають певну швидкість. Зараз це виглядає, що в нас суди далі керовані, в нас суди залишаються під впливом, скажімо, головних вулиць в нашої країни, а їх є, я думаю, дві. Це є Банкова та Грушевського. Відповідно, в цьому плані ми розуміємо, що реформувати суди це означає виключити вплив цих двох вулиць на судову систему. Тому я думаю, що є багато ще над чим працювати. Але щодо самого НАТО, дивіться, минулого року ми ж отримали розширений статус, так, НАТО, який має, до прикладу, Австралія, Південна Корея, Кувейт, якщо я не помиляюсь, так, і в цьому розумінні ми можемо розраховувати, можливо, на допомогу не в людському, скажімо так, вимірі, в людському капіталі, мається на військовому, військово-людському капіталі. До нас не підуть воювати, не дай Бог, там солдати з Іспанії чи з Італії. Але ми отримуємо техніку оборонну, ми отримуємо розвідку, розвіддані, які дуже важливі в сьогоднішньому часі, особливо, що стосується розвідки з космосу, де би ми могли відслідковувати переміщення військ противника. Тому я думаю, ці варіанти ми вже поступ зробили. А щодо політичних моментів, ну, в Конституції України записано, вектор України саме йде в НАТО. І я сьогодні бачу, що більшість все-таки політикуму виступає за вступ до НАТО. Це нормально. А от щодо реалізації цього вступу, ну, потрібно ще працювати. Так, Тарасе, дуже дякую вам за коментарі. Тарас Семенюк, експерт з міжнародних питань, був з нами на зв'язку.